Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з Аліекспреса. Тут буде швиденька розпаковочка, тут нічого таки такого немає. Але, думаю, зніму, покажу людям. Ось тут прийшла така консолідація, як її там модно зараз називати. Походу, десь її там Китаї вкладають в одну і відправляють сюди до нас. Ну, в цих коробках, як ви вже знаєте, у нас стандартно вже йдуть різні скло. Ось, в принципі, я все заказував на телефон Poco X3 Pro. Доволі таки популярна телефон, той недорогий телефон. Ось такий ось він недорогий. Я ще взагалі не включався, новенький. Не пользувався. І замовив я під них ось такі. Тут у нас 4 штуки. Мого сина такі ж саме, тому замовив я їх аж 4 штуки. Дані скло. Зараз перевіримо, чи підходить. В комплекті, як ви бачите, у нас йдуть звичайні, такі вже дуже доволі такі маленькі салфетки, серветки. Так, ну, скло походу не під цей телефон. Якщо він тут не підходить. Не знаю, під який якийсь він інший телефон. На жаль. Одна вже посилка не така. Далі. Давайте вже далі подивимося. Ну, сподіваюся, тут вже не такий стан даної посилки. Сподіваюся, тут все ціле, як ви самі бачите. Такий пошкоджений стан. Є якісь наклейки. О, тут вже доволі таки симпатично. Так, у нас така йде паперова салфетка і ось такі ось. О, це воно. Це воно. Чи це не воно? Так, да, це воно. Такі. Так, Poco X3, Poco X3 Pro. Тобто, ну, ось такі доволі круто виглядаючі. Броньоване скло, два штуки в комплекті, доволі таки супер дорого виглядає. Таке цікаво, нема отвору під камеру, я думаю, що воно там все нормально. Ось тут здається ось такі ось серветки. Серветки, сподіваюся, два комплекта під дані. І дане скло. Не знаю, до чого тут прийшли. Ось ці, до якого моделі. Треба буде перевірити. Хоча тут у мене 4 штуки. Треба буде перевірити. Ось так ось. Що далі? Ким? Так, ну і третя. Ми тут подивимося. Аккуратно треба вимикати. Не пошкодиться внутрі у нас чухол. Кожен. Так. Цей телефон. Все тут. Виймо і подивимося. Такий ось у нас запах. Без запаху, що саме головне. Стандартний у нас набор. Такі ось чохли я люблю, де закритий екран, де все закрито. Ось є вафер під сканування відпечатку пальців. Зараз перевіримо, чи все у нас ідеально підходить. Так, все у нас стало ідеально. Стало все ж супер. Ніяких, як кажуть, у нас претензії. Це можна даний телефон запускати в експлуатацію.
Все буде, я сподіваюся, чудово. Ну, це, в принципі, не потрібно. Ось, на всі ці речі буде в описі ссылка. На цього продавця також залишу. Ось. І на цього тут, як ви бачите, супер-супер скло. Прямо таке уж, ух, чудово виглядає. Зараз ми його сюди наклеїмо і буде все у нас файно. Ну, на цьому наше відео завершуємо. Дякую за перегляди. Прошу, хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. До нових зустрічей!